На сьогодні ми можемо говорити, що Мінські угоди не виконуються, починаючи з другого пункту. Там, я б сказав, з першого. З режиму припинення вогню. Пункту, ну, да. Тобто і спроби Кремля примусити нас вносити конституційні зміни тоді, коли реально Мінські угоди не працюють, я думаю, що вони не сприймаються ні суспільством, ні парламентом, ні абсолютною більшістю політичних сил. Парламент не готовий, на мою думку, зараз рухатись в сценарії Кремля. Оскільки Кремль не виконує свої зобов'язання по Мінську-2, правильно? Я хотів би знову ж важливі речі теж сказати, що навіть те, що було закладено у вересні, це вже не сценарій Кремля, насправді. Вони хотіли зовсім іншого. І тому нам потрібно знайти юридичну формулу, яким чином цієї ситуації вийде. На сьогодні ці угоди – це єдиний інструмент міжнародного тиску і стримування Росії. І в цьому їх значення. Але це не означає, що Україна буде на шкоду собі сліпо виконувати забаганки будь-кого в процесі виконання цих угод. В період трансформації суспільство не може мати слабку владу. Ми не можемо атомізуватись на якісь локальні громади і локальними громадами виграти протистояння з Росією. Тобто децентралізація не потрібна. Децентралізація потрібна, але це не означає, що має ослабнути влада, яка може реагувати на зовнішні загрози серйозні.